Мої вітання, поїхали. Чому Столтенберг впевнений, що Сосія вже програла? Вумна людина, мабуть. Чому впевнений? Вумна, як вудка. Так, чому цей дядя впевнений, що Росія вже програла? Тому що так воно і буде. Амінь. Нам тільки з вами оцю зиму пережити. Далі все буде добре у нас. Дай Бог. Так, чому в Пентагоні збільшили строки підготовки українців на F-16? Чому збільшені строки підготовки українців? Чому? Тут ніяких заговорів нема. Це для того, щоб наші хлопці не розбилися і для їх безпеки. Чи справді фінансові США для України зависли на невизначений термін? Чи справді допомога для України від США зависла? Ви знаєте, буде три етапи далі допомоги від США нам. Етап перший, вона не то, що зависла, вона буде анульована, та допомога. Далі, тишком-нишком допоможуть. І третій етап, це така дуже класна публічна допомога вже як переможцям. Дай Бог. Так. Чи будуть найближчим часом знищені нові позиції ППО в Криму? Ну, знаєте, може не нові позиції ППО в Криму, але там же багато чого є такого не нашого, не рідного, антилюдського. Так що щось да буде знищено. Чи справді російський батальйон «Атал» майже повністю знищений за допомогою «Хаймарс»? Ми з вами не можемо таке дивитися, бо то не нам на користь таке дивитися. Слухайте, мало ли чого вони там знищилися. Що мав на увазі Блінкен, коли заявив, що війна в Україні та Ізраїлі мають зв'язок? Ну, по-перше, те, що причетна до... Це я так думаю, я не буду це дивитися, що він мав на увазі, то його, знаєте, особиста справа. Але то, що дивилася я, і в чому я впевнена, те, що пов'язані ці війни з Російською Федерацією, це перше. І вони пов'язані тим, що війни довгі і територіально у будь-якому випадку будуть якісь зміни по їх закінченню. Ось так. Так, чи вдасться сповільнити темпи зростання цін на м'ясо, яйця та молочну продукцію взимку? Це питання до нашої Верховної Ради. Чи справді... Ой, щось я пропустила. Чи розпочнеться в Києві спалах гепатиту А? Буде таке, на жаль, тому дуже уважно, воду кип'ятим, ручки миємо і діточок дуже бережемо. Чи відмовиться українська влада від ремонту куполів Софійського собору на 8 мільйонів гривень? Боже, я щось пропустила, що зовсім йобнулись вже, да? Так, українська влада відмовиться від ремонту куполів Софійського собору на 80 мільйонів гривень. Ой. Значить, ремонт куполів буде,
Але це буде за рахунок або якоїсь благодійної організації, або, ну, щось таке, типу, знаєте, гуртом зібрали. От як ми з вами зараз збираємо гуртом на нашим хлопцям на ЗСУ великий збір у нас, і я попрошу, щоб силочку дали на YouTube-канал, долучайтеся. Вже трьом бригадам ми з вами на сьогоднішній день допомогли. Майже півляма назбирали, ми красавчики. А тут, щодо Софійського собору, буде так, да не так. Тобто, це буде виглядати як допомога, типу, гуртом зібралися, але, ну, в мене є питання. І у наших СБУ чи НАБУ також повинні бути питання до цього. 80 мільйонів. Це ж скільки пацанів просто можна врятувати? Скільки всього можна купити на фронт? Чи справді Іспанія, Бельгія та Франція нарушують імпорт природного газу з Росії? Чи справді Іспанія, Бельгія та Франція, давайте окремо дивитися, значить, нарощують імпорт природного газу з Сосії. Пишіть Сосії, не Росії, а Сосії. Так краще звучить. Так, Іспанія бере, Бельгія бере, Франція бере. Іспанія, не треба сюди її приплітати, Бельгія та Франція. Є такий момент. Чи вдасться сповільнити темпи зростання цін? То ми вже казали, що до Верховної Ради такі питання. Чому в Україні продовжують зростати ціни на пальне? Навіть не знаю. Може, тому, що ми з вами кожний тиждень бачимо новини, що хтось щось украв, що у когось з'явилося за момент волонтерства або за момент управління воєнкомом якась вілла або навіть там 13 тих вілл. Ні, не цьому. Ой, народ, питання у вас. Таке враження, що ви не в Україні живете. Чесне слово. Навіщо сосіяни знову запустили фейк про біозброю в Україні? Бо йобнуті на всю голову, розумієте? Там, якби щось було в тій голові, воно би трошки по-іншому себе вело по життю. Чи є ймовірність повного розпуску ООН наступного року? О, оце дуже гарне питання. Вічно переживаюча організація ООН. Повний розпуск ні, повний розпуск то ні, а у наступному році ООН перед тим, як, ну, всі вже будуть просто сміятися з них, не тільки ми з вами, а вже, ну, просто весь світ, знаєте, цивілізований. І коли вони будуть на грані цього краху, вони покажуть свою силу вселенну. Але то знаєте, як виглядає? То виглядає так, що коли двоє хлопців б'ються, один вже лежить на землі, тут хтось підходить, хто за цим всім наглядав, спостерігав, підходить і на нього зверху кладе ногу і з виглядом, що він, значить, переможець. Розумієте? Отак це буде виглядати. Хоч би не позорилися, чесне слово. Чи справді в РФ створили нову крилату ракету? Так, справді. Ну, створили її не в РФ, і давайте так, там нічого створеного нема свого і не було ніколи. То є запозичене, привезене, максимум, що там зробили на тій гнилій території, то її зібрали докупи. Чи воно може літати? Ну, давайте так, одна полетить не у ту степь, інша полетить, у мене таке враження, що на місці розірветься. Нехай так і буде. Не маємо нічого проти. Так, чи справді на окупованій Луганщині сосіяни забирають на війну в'язнів? Та вони кого тільки не забирають. Ну і що тут дивина в чому? Чи справді росіяни знову активізували бої під Бахмутом? Дивилися всі напрямки. На моєму каналі відосики, дивимось. Чи вдасться сосіянам просунутися на бахмутському напрямку? Дальше Авдіївка у нас пішла. Все це є. Чи отримає Україна більше підтримки від Британії до кінця року? Більше підтримки від Британії до кінця року.
більше підтримки. До кінця року ні, після зими так. І взагалі вони за нас. Ну, то й добре. Так. Про що розмовляв Зеленський з конгресменами США під час останньої зустрічі? А ви впевнені, що про це треба знати? Чому Китай не був присутній на саміті щодо України на Мальті? Бо вони підари, ні? Чи вдасться протягом трьох... Бачите, карти навіть не потрібні. Чи вдасться протягом трьох років розмінувати вже деокуповані території України? Розмінувати протягом трьох років. 4 роки точно. 4 роки точно. Далі буде локалізація тих зон, які або знищені, або дуже сильно заміновані. І це займе до 10 років. Наділили ділов освободителі херови. Так, чи активізують мобілізацію в Україні протягом місяця? Ще й як? Чому Шойгу раптово заговорив про переговори з Україною? Бо у них тактика така, що про неї навіть Дудаєв в свій час казав, що вони ніколи не виконають свої обов'язки. Вони демони, дияволи, і той шрифт мілкий ніхто читати не буде. Що вони роблять? Вони тільки тягнуть час, щоб знову набратися сил і піти руйнувати все життя, живе на планеті Земля. Так що так. Далі. Чи справді в РФ почали масово вербувати жінок для відправки на Україну, на війну в Україну? Та нам все одно, кого пакувати в ті пакети, розумієте? Жінки, чоловіки, ну... Чи збільшиться кількість атак українських БПЛА по стратегічним об'єктам в Криму в листопаді? Не треба запитувати про обстріл Криму. Не треба про... Ну, мало ли, що у них там літає. Слухайте, до чого тут ми? Чи розпочнеться в грудні переговорний процес щодо вступу України в ЄС? Переговорний процес у грудні щодо вступу України в ЄС. Знову ж таки, в організацію, яка скоро розпадеться і існувати не буде. Так, ви знаєте, розпочнеться переговорний процес, але то все до сраки, бо як мінімум 3 кончені держави будуть проти. А потім інші країни після нашої перемоги, через 3 роки після нашої перемоги, будуть проситися до нас, бо ми будемо організовувати якусь організацію, яка дійсно буде мати сили та допомагати. Чи справді між Зеленським та Залужним існують суттєві розбіжності у баченні подальших дій на фронті? Вони повинні існувати, бо це дві людини з різних світів, з різним досвідом, і розбіжності у таких розумних людей, вони викликають тільки якісь нові думки, як далі йти. Да? Чи справді в армії РФ почався великий етнічний конфлікт? Чи справді... У чорних пакетиків етнічний конфлікт. Слухайте, ну що ми хочемо від людей, в яких немає нічого святого? Ну, нічого святого нема. І етнічні конфлікти, і конфлікти щодо хто звідки, у кого які статки, і конфлікти просто за того, що а на що вони там зібралися? Вони досі не розуміють, на що вони там зібралися. Розумієте? Куди вони йдуть, кого вони освобождають? Пішли вони всі, по чорних пакетиках. Давайте так. Дякую.